вивчити фотографію неможливо. І це є найбільшим азартом, коли ти прагнеш постійно вдосконалюватись, ти хочеш перевершити себе, це дає драйв, який спрямований постійно ж знову ж таки брати в руки фотоапарат і хоча б трішки, але себе перемогти вчорашнього. Okay, so welcome back everybody to a new episode of Eyeshot 50mm, and today we're joined by Taras Bychko, a Ukrainian photographer and visual artist whose project Out of Time awarded second place winner in the Eyeshot Open Call 2025 lingers the presence between a Soviet past in the cities and suburbs of his own hometown. So welcome Taras, and thank you for being with us. Welcome, Taras, and thank you for being with us. Before we get started, I just wanted to leave a small message to all of our viewers to keep liking, keep commenting, keep subscribing, and keep supporting Eyeshot, because by supporting Eyeshot, you're supporting independent street photography, independent publishing, independent made in Italy arts and craftsmanship. So welcome, Taras, and again, thank you for being with us. So let's start immediately with one of the most toughest questions we always ask our guests. And the first one is, who's Taras Bychko according to Taras Bychko? Батько, чоловік і людина, яка дуже любить фотографію. І з іншого боку, фотограф, людина з фотоапаратом. So you went from being a legal consultant to being a photographer. When did you realize that the law wasn't enough to describe the world for you? Напевно, права і ніколи було достатньо, тому що я чітко поділяю своє життя на два періоди. Перше – це Тарас Bychko, юрисконсульт в великому державному підприємстві, де я ніколи не цікавився фотографією. Для мене фотографія була завжди десь осторонь, і ніякої пристрасті я до фотографії не мав. А от коли я вперше взяв в руки фотоапарат, а це сталося після народження мого сина, я придбав фотоапарат для того, щоб документувати зростання, фотографувати сімейний альбом. І якраз от в цей момент в мене з'явилася якась велика пристрасть до фотографії. Мені стала цікава фотографія з точки зору історії фотографії, з точки зору робити фотографію, аналізувати її. Навіть технічні якісь аспекти, їх збагнути для мене стали цікавими. Але, звичайно, то в цей момент не можна ще було говорити про розуміння, що фотографія є мовою, що фотографія – це створення сенсів. Це було, напевно, більше як покликання якесь вивчити цей жанр, зрозуміти його і напевно, цього було б і досить, але після ось таких маленьких сатисфакцій, коли ти робиш кадр і отримуєш якесь задоволення від того, що ти бачиш на екрані, коли ти відчуваєш це світло на об'єктах зйомки, яких ти фотографував, якісь композиційні вдалі рішення, на такому моменті вже з'являється якийсь більший інтерес. Це вже перестає бути просто чимось новим, а все ж таки ти хочеш доторкнутися глибше, ти хочеш зрозуміти більше. І от, але це вже наступний етап, це вже набагато пізніше, ніж з першим дотиком до фотоапарата, чи до плівки, чи до друкованої фотографії. And following up to the question that Marilu just asked you, when did you realize that your background in law could have taught you something about the way you observe the world? Насамперед, юриспруденція допомогла мені комунікувати з людьми в громадському просторі. Це те, що для мене стало, напевно, найважливішим, оскільки я розумію, що знімаючи на вулиці, я не створюю ніякі протиправні дії, і таке глибоке усвідомлення, що ти не робиш нічого поганого, дозволяє почувати себе впевнено. Ти розумієш, що ти не порушуєш ніякі закони, ні норми, і ти працюєш вже думаючи про кінцевий результат і не відволікаючись
на ті речі, які будуть заважати тобі у зйомці. Do you remember the first photograph that made you think, this is my path? And what was your first camera? Це не була одна фотографія, це була сукупність фотографій, де я фотографував свого сина. Вони, напевно, були побудовані на тих емоціях, які я відчував, коли переглядав фотографії, і це якась своєрідна сатисфакція. Коли ти дивишся на зображення, ти бачиш рідних тобі людей, ти отримуєш певні емоції, дивлячись на ці фотографії, але окрім того, вже з'являється розуміння, що це гарна композиція, це красиве світло, це поєднання одного і іншого. І дивлячись на такі фотографії, оскільки це дійсно я до того моменту, поки не почав фотографувати дитину, я не фотографував. І для мене це було якимось новим відкриттям. Напевно, це була передумова до того, що я вже розумів, що можна розмовляти за допомогою фотографії, але в цей момент це от було якесь почуття задоволення від того, що ти зробив, яке давало наснагу працювати далі, ти вже отримував пристрасть. В результаті фотографія залишається по сьогоднішній день цією пристрастю, до якої хочеться повертатися і постійно бути разом поруч. Was photography born out as a personal necessity or as a way of speaking to the world and a way of being understood by a larger group of people for you? Це була абсолютно особиста егоїстична річ, яка була спрямована на фотографування, як я вже сказав, сім'ї, моїх рідних та близьких. І в якийсь момент, коли ти починаєш більше вивчати історію фотографії, занурюватися в створення чужих проєктів, серій, ти починаєш досліджувати. І ось це досліджування, воно, яке було побудоване спершу на таких дуже особистих намірах, привело до розуміння, що фотографія стає інструментом, мовою, яка може бути почута великою кількістю людей. Тоді вже з'являється поняття глядача, тоді вже розумієш, що це фотографія, якщо це мова, це є діалог, який повинен бути почутий, якщо це хороша розмова, хороший результат. Тому вже потім з досвідом приходить розуміння, що це є універсальна мова, дійсно, яка зрозуміла для всіх, хто слухає, неважливо, якою мовою ти розмовляєш, але ти розмовляєш мовою фотографії. Your visual style is very much a blend of documentary and lyricism. How do you find the perfect balance between empathy and a little bit of distance from your subject? Насамперед, я вважаю, що будь-який жанр фотографії, якщо це хороша фотографія, вона є художньою. Художня фотографія для мене, вона про поезію буденності. В моєму випадку. Я дуже люблю перетворювати буденність в поезію. Це та річ, яка для мене є дуже важливою. Це з одним з правил, з якими я працюю. І, звичайно, що один з інструментів, який мені дозволяє розтворювати це є емпатія. Я вважаю, що емпатія є надзвичайно важливою і стоїть в одному ряді з інтуїцією у фотографа, з розумінням композиції, продовженням руки фотоапарата. Тобто це є невід'ємні речі. І це цей вид зйомки, який для мене насправді важливий. І все, що я фотографую, я хочу, щоб воно було для мене важливим, хвилюючим, цікавим і не залишало мене байдужим. Напевно, якщо б я, працюючи над темами, які мені не цікаві, я би не зміг їх ні розпочати, ні завершити, а це б було все ж таки щось невластиве мені. Тому, звичайно, працюючи і в пошуку тем, я звертаю увагу на ті речі, які будуть хвилювати в першу чергу мене. Якщо це відгукнеться глядачем, це значить, що я виконав роботу добре і не залишив байдужого глядача.
Still staying on the topic of technicalities and photography, natural light plays a key role in your work. Do you use it more as a technical tool or as a way to express better your feelings and your emotions within the scene? Для мене природнє світло дійсно є дуже важливим. Я вважаю, що світло перетворює прості речі на чарівні, а оскільки я фотографую дуже багато в громадських просторах на вулиці, я звертаю увагу на роботу зі світлом, тому що мені більше подобається знімати саме з природнім світлом, а не з штучним. Для мене природнє світло, воно цікаве через свою нестабільність, нестійкість, через те, що воно дуже часто різне, в залежності від того, де ми знаходимося, в який час, під яким кутом воно падає. І це те, що може стати повноцінним героєм зйомки. Ти можеш ходити тими ж самими вулицями, але ходячи в різний час доби, в різний стан природи, ти, спостерігаючи за світлом, знаходиш все нові форми прояву і, відповідно, можеш по-різному побудувати, відреагувати на ситуацію. І це, я б не сказав, що це партнер по зйомці, чи це річ, яка мені дуже подобається. Це те невід'ємне, це те, що я хочу знайти і знайти постійно, перевершивши себе. Щоб кожен кадр він був цікавіший, звичайно, що це ще той виклик, але якраз робота з природнім світлом є тим інструментом та навиком, який дозволяє постійно бути включеним. Ти шукаєш нові сюжети, які були багато разів вже до того, але просто якщо якась проїде, там автомобіль проїде, чи птах пролетить, ти зовсім по-іншому побачиш це за рахунок світла. Тому, звичайно, що фотографія – це малюнок світлом, і це світло є дуже важливим. So, you're a photographer who dabbles both in black and white and color. When you choose whether to go forward with a project in black and white or color, what's the most important thing to you? Is it aesthetic or is the narrative of the project more important? Звичайно, на початках це відбувалося все за рахунок інтуїції, за рахунок спонтанної інтуїції. Ти обираєш, чи це буде чорно-біла фотографія, чи кольорова, ти обираєш плівку. Але з досвідом з'являється вже чітке розуміння, що вибір плівки, вибір інструменту безпосередньо залежить від того, який проєкт ти знімаєш і яку візуальну мову ти формуєш. Тому зараз, звичайно, що це залежить від того, яка моя основна ідея проєкту, і над чим я хочу працювати, і які акценти зробити. If you had to name 3 things that you would never do without while shooting, would they be physical objects or mental attitudes, which is something that for a photographer is truly important within a scene? Насамперед, це присутність камери. Це те, що куди б я не йшов, я завжди беру з собою камеру, і вона мусить бути продовженням моєї руки. Друге, це є чітке розуміння, що ти хочеш фотографувати, над чим ти працюєш. І третє, це готовність та бажання прислухатися до того, що відбувається навколо. If you had to define your aesthetics with 3 words, which words would you choose and which ones would you absolutely avoid? Насамперед, це залежить від проєкту, над яким я працюю. Тому що візуальна мова, вона і впливає на естетику самого проєкту, самої фотографії. Тому для мене це буде варіюватися в залежності від теми. Я люблю красиву композицію, багатоплановість. Мені подобається поєднання гармонійних кольорів. Мені подобається перетворення буденності в поезію. Це всі ті речі, які формують мою фотографію. Але в залежності від проєкту, вже згадана чорно-біла фотографія, кольорова фотографія, вони теж будуть впливати на естетику. Мені б не хотілося фотографувати вульгарність, мені б не хотілося фотографувати бідність, тяжкість, ті речі, які будуть викликати не ті моменти, які би я хотів вкласти в свою фотографію.
Switching gears a little bit, so we'll change the section for a second. I wanted to ask you, you've been moving from Ukraine to the UK, so from Lviv to a different city in the UK, Tunbridge Wells, if I'm not mistaken. How has your, let's call it, displacement influenced the way you do photography and the way you see the world? Переселення не змінило мій спосіб фотографування. Звичайно, що вимушена імміграція, вона впливає і вплинула на мене особисто. Але спосіб фотографії, він не залежить від місця, де ти знаходишся. Я багато подорожував, живучи в Україні, по різних країнах світу. І, звичайно, що завданням, яке я собі ставив, знайти настрій, відчути певне місто, місце, локацію і передати цей настрій у своїх фотографіях. Тому переїзд, він не змінив мій спосіб фотографування, він окреслив інші теми, над якими я працюю. І, зокрема, в моєму житті з'явилась дуже важлива тема, яка стосується вимушеної імміграції. І саме з цим новим своїм досвідом я пояснюю для себе і спосіб фотографування. Це те, на що я звертаю увагу, що стає головними героями моїх фотографій, і ті речі, які формують вже і розкривають цю тему. Switching gears a little bit again, would you ever not take an image because it crosses a moral or human boundary, according to you? Якщо буде стояти питання, чи допомогти людині, яка знаходиться в біді, чи сфотографувати, звичайно, що я виберу допомогти людині. Тому фотографувати страшні страждання людей, речі я не хочу, і тому я їх і не фотографую. For photographers, being part of collectives or photographic communities is something that it's truly valued. And we want to know a little bit more about it from you. So being part of collectives like the Ukrainian street photographer or others, do you think has made you a different photographer? And what do you think about the role that a photographer has within the community itself? Будь-які спільноти – це насамперед про людей, які їх об'єднують. І цей досвід в українській вуличній фотографії, в інших колективах, він є надзвичайно важливим, тому що під час таких зустрічей відбуваються дискусії, відбувається обмін знаннями, досвідом. Це перший випадок. Другий, коли ти створюєш виставки, виступаєш як куратор, ти виконуєш суспільно важливу таку роль для об'єднання людей, яким важливе те, чим ви займаєтесь, тобто пристрасть до фотографії. Без сумніву, мій досвід показує, що це дуже правильний шлях для мене. Я радий, що я дотичний до української вуличної фотографії і спрямовую свій потенціал саме в розвиток української вуличної фотографії. When you look through the viewfinder, what still holds the power to surprise you? Для мене фотографія насамперед це процес самопізнання. Вона запускає і процес пізнання навколишнього світу в тому числі. Я вважаю, що фотографія це, якщо використовувати якісь метафори, це як сходи, які ведуть до верху і в яких немає кінця. І саме оце сприйняття фотографії, коли ти живеш, змінюєшся, вдосконалюєшся, воно дуже близьке до мого розуміння, як вивчити фотографію. Вивчити фотографію неможливо. І це є найбільшим азартом. Коли ти прагнеш постійно вдосконалюватись, ти хочеш перевершити себе, це дає драйв, який спрямований постійно, знову ж таки, брати в руки фотоапарат і хоча б трішки, але себе перемогти вчорашнього. У фотографії якраз оця конкуренція, якщо вона існує тільки із тобою. Тому сукупність цих речей, вона мене заряджає, і я щиро хочу в собі вберегти ось це бажання дивуватися, бажання спостерігати і прислухатися. And in your opinion, what's the most challenge of documentary photography today?
Це зберегти чесність, щоб фотографія не перетворилася на бізнес-план і не стала слідкувати виключно повістці і трендам, які формують запит. Тому підхід до документальної фотографії я теж вважаю дуже глибоко особистісним, коли ти хочеш бути відвертим зі своїм глядачем, коли ти хочеш бути чесним насамперед. Саме ось це потрібно зберегти і не піддатися тим викликам, які зараз так часто нас оточують. Which artists, photographers or not, have shaped your overall vision? Is there anyone you would call an invisible mentor, so to speak? Для мене такий невидимий ментор – це всі мої фотокниги, які є у мене в колекції. І гортаючи такі фотокниги, я дійсно звертаюся до ментора, до автора цієї книги і стараюся зрозуміти, чому цей автор це зняв, як в нього зародилася ця тема, чому він наголосив на цих чи інакших питаннях. Тому це, напевно, ось така сукупність книг, це і стало для мене моїми менторами, але в певний період часу я міг виділити і можу зараз виділити людей, які, напевно, повпливали на мене найбільше. Якщо ми говоримо про фотографів, це Вільям Еклстон, Борис Савєлєв, Дайдо Моріяма, Андре Кертеш, Роберт Франк, Йозеф Куделка. Їх насправді дуже багато, але саме опрацювання, саме бажання зрозуміти, на що ці прекрасні автори звертали увагу, яким чином вони працювали з конкретною темою, вони дійсно ставали таким невидимим ментором, який і по сьогоднішній день я стараюся знайти ці книги, які мене захоплюють, знайти авторів, які мені дуже цікаві, і хочеться завжди зрозуміти, а як ж це було знято, не з точки зору технічних аспектів, а власне, які сенси вкладав автор і як працює це мультитрактування в його випадку. So now instead, we'll move a little bit more into Out of Time, which is the limited edition workbook we're doing together, available for pre-order until December 31st. So my very first question would be, how did Out of Time came about? How did you manage to create the project and to give the sense of suspended time within the series you've created? У 2018 році, коли я паралельно працював над проєктом Сихів, я в проєкті Сихів почав досліджувати питання часу. Мені стало цікаво працювати над таким дуже важливим елементом, як дух часу. І коли я подорожував Україною, я звернув увагу, що незважаючи на стрімкий ріст соціально-економічного життя в Україні, були маркери, які начебто залишилися в 50-х, 60-х, 70-х роках пострадянської України. Мені завжди хотілося думати, що цей час повинен бути стертий з сьогоденням, і я вірив, що відбудеться цей момент, коли це станеться. Але в силу певних обставин цього не відбувалося, і мені схотілося зробити акцент власне на цих маркерах для того, щоб зберегти цей дух часу, який не сьогодні, але вже завтра, на мою думку, мав би змінитися. And let's not forget that Out of Time is the second place winner of the series category of Eyeshot Open Call 2025. And because of this, I wanted to ask, what does this recognition mean to you? And what did it reveal about your work and maybe the other finalists? Я дуже рідко беру участь у фотоконкурсах, але коли я побачив open call до конкурсу Eyeshot, я переглянув попередні видання, і мені сподобалось, що саме в цьому конкурсі немає бажання догодити якимось трендам. Я бачу фіналістів, які спрямовані на розповідь про людину, про проблематику, про ці теми, які хвилюючі для авторів. І це, звичайно, привернуло мою увагу. І я вирішив податися на open call, і таке високе місце від людей, які були в журі кваліфікованих, хороших авторів, є надзвичайно важливим для мене, оскільки це
є своєрідне підтвердження, що цей проект важливий не тільки мені, а й важливий широкому колу глядачів, людей, які компетентні в цій сфері. Okay, Taras, so we're finally done, and we hope you had fun as much as we did. So thank you for being with us, and thank you for letting yourself free with both of us. So that was special. Thank you, Taras, for being with us today. And before we all say bye, I wanted to leave the last message to all of our viewers to keep liking, keep commenting, keep subscribing, because what's just one small click to you means the world to us. And keep supporting Eyeshot and the artists we feature, because by supporting Eyeshot, you support art, you support independent photography, you support street and documentary photography, and you support independent publishing. So thank you for watching, and see you next episode, and bye.